Небезпека чатує на сумчан не лише з боку баштанних. У місті збільшилася чисельність вражених кишковими інфекціями. Так, з початку року тільки в Сумах підхопили недугу 349 чоловік. Більше всього від інфекцій постраждала малеча від 1 до 4 років. Збудниками кишкових захворювань є мікроби, бактерії, віруси та стафілококк. Після інкубаційного періоду, який триває від декількох годин до тижня, у більшості хворих з'являється слабкість, втрата апетиту, розлад шлунку, біль у животі та підвищення температури. Лікарі наголошують, щоб не стати жертвою кишкової інфекції, потрібно зважати на термін придатності продуктів і ретельно мити овочі та фрукти. Ну і, звичайно ж, золоте правило – частіше мийте руки.